Якщо б свого часу було оголошено конкурс на місце із найгіршими дорогами, то гран-прі, безперечно, отримало б прикордонне селище Вилок Виноградівського району. Такої кількості ям, тріщин та іншого роду руйнувань дорожнього покриття, здається, немає в жодному іншому населеному пункті Закарпаття. Хоча дороги вкрай, м'яко кажучи, у жахливому стані. Це взагалі геніальне вирішення проблеми із заміни дороги. Багаторічну бруківку просто закатали в асфальт. Скільки протрималася така дорога, достеменно невідомо, але від асфальту тут майже нічого не залишилося. Політ інженерної думки просто вражає. І це на самісінькому кордоні із Європою, до якої ми так прагнемо. От їдемо з Європи, там набагато кращі дороги у нас. А тут немає дороги. Взагалі. Проїхали Хорватію, проїхали Румунію, сербські дороги проїхали, нормальні дороги. Взагалі нема дорог. Ті, хто побував в країнах ЄС, кажуть, що наші дороги не можна називати дорогами. Це радше напрямки. У нас у Закарпатті дуже красиві дороги. Я дуже рад, що так можу пройти у село. Треба мені півгодин, поки дойду із центру до границі. Що можу казати? Подивіться, люди пішком скорше підуть у центр, ніж я піду із машиною. Кожен місяць ремонтую машину, плачу за бензин двічі стільки, ніж інші люди, котрі ходять на трасі. Або вроді би я за дорогу плачу за бензин, ні? Та не тільки через те, що Вилок – прикордонний населений пункт, в селищі необхідно терміново ремонтувати дороги. Робити це слід і заради безпеки населення, адже основний потік транспорту рухається повз домівки людей. Місцеві розповідають, що буквально за декілька днів до приїзду нашої знімальної групи тут трапився надзвичайний випадок. Багатотонна фура в'їхала у величезну яму і в неї відірвало колесо. Останнє, наче накерований снаряд, влетіло на подвір'я одного з будинків. Вечором спати не можна, хати всі вже полопані, там ремонти не вспіваємо робити. Тут якийсь на рано машину треба було піднімати, так зайшло в дирку, що не можна було машину ніяк звідти тої дирки вибрати. Ну, та я ще не знаю, як ото ще тепер ще людей хтось не повбивав, чи не наїхали на якусь хату машини, бо то вже що роблять тут. То не можна терпіти, та вже ганьба. У свою чергу чиновники краю разом із дорожниками продовжують розводити руками. Бідкаються, немає грошей. Постає логічне запитання, куди вони діваються, адже дорожні збори із пального ніхто не відміняв. І кошти регулярно надходять до бюджету. Невже всі водії області перестали заправлятися? А можливо вже вигадали якесь альтернативне пальне, з якого податки не беруть?